Події останнього робочого дня тижня розкажу просто зараз. Новини НАТО у каналі ЗЕД. Вітаю. Як в Україні проходить вакцинація та яка кількість хворих за добу? Дивіться за мить. І знову сесія міськради без кворуму. Чим загрожує місту таке ігнорування засідань депутатами? Далі у випуску. Квітковий рай. Чим дивує своїх гостей в ботанічний сад та які унікальні рослини зараз цвітуть, розкажуть наші кореспонденти. Кількість хворих на коронавірус в Україні продовжує зростати. За добу позитивний тест отримали 962 особи. Із них на Запоріжжі інфікувалося 44 людини. В лідерах за кількістю нововиявлених хворих лишається столиця, також Харківська, Дніпропетровська та Одеська області. Триває безплатна та добровільна вакцинація населення проти COVID-19. За минулу добу щеплення отримали понад 150 тисяч українців. Із них на Запоріжжі процедуру пройшли понад 5,5 тисяч. Не робити запоріжців заручниками політичних інтересів. Із таким закликом міський голова вкотре звернувся до депутатів міськради, які систематично не відвідують пленарні засідання. П'ята спроба провести сесію, на якій мали розглядати вкрай важливі для життєдіяльності міста питання, не зібрала кворуму, так само, як і попередні. На засідання прийшли лише представники партії Володимира Буряка «Єднання». Із подробицями Анна Крамаренко. Запорізькі виборці звернулися до депутатів-прогульників з бігбордів. По місту з'явилися великі плакати із закликами до обранців не ігнорувати свої прямі обов'язки та вирішувати нагальні для міста питання. А вже перед самим початком сесії під стінами міської ради зібралися медики, працівники місцевих комунальних підприємств та представники ОСББ. Людей не налякав навіть дощ. Присутні наголошують, якщо депутати продовжать ігнорувати пленарні засідання, готові переобрати їх на тих, хто повноцінно працюватиме на благо рідного міста. Депутаты, начинайте работать. Если вы не хотите, не нравится вам работа, сложите мандаты. А на ваше место придут новые, более достойные люди. Мітингувальники зазначають, вже відчули на собі результат депутатської бездіяльності. Так, аби медики змогли отримати зарплатню, довелося перерозподілити фінансування з інших статей витрат на сферу охорони здоров'я. Тепер же під питанням не тільки виплати, але й закупівлі необхідних медпрепаратів та обладнання, а також виконання ремонтів у медзакладах. Зокрема, це стосується 5-ї та 9-ї лікарень, де тривають ремонти приймальних відділень за програмою президента «Велике будівництво». Пока зарплата выплачивается, да, очень надеюсь, что так будет и дальше. Вот. Возможно, хотелось бы большего финансирования для ремонта. Я хочу поддержать своих коллег. Возможно, нас услышат и обратят внимание на нашу 9-ю горбольницу. Хотелось бы, чтобы она была более благоустроена для пациентов, чтобы они чувствовали себя более комфортно. Під загрозою опинилися підготовка до нового опалювального сезону та вирішення низки комунальних питань. Серед тих депутатів, які не заходять сьогодні в зал, тих фракцій зривають сесію, кому вони устраивають бойкот? Меру – ні. Вони нам з вами устраивають. Тем людям, которые шли с палочками, как и я, чтобы вибрати свого депутата. Поспілкуватися із людьми вийшли депутати від фракції партія Володимира Буряка «Єднання». Вони закликали людей не мовчати або не допустити у місті фінансового колапсу. Нам треба об'єднуватись і допомагати і міському голові, тому що в цих умовах він працює, як то кажуть, на пределе человеческих возможностей. И эту ответственность он от себя не забирает. Давайте помогать. Давайте объединяться и заставлять горе депутатов, прогульников, приходить до сесійної зали. Ну а мы, партия «Єднання», сделаем все, чтобы вам в этом помогти. Чтобы вы стали, нарешті, громадським контролем виконання їх обіцянок. Кожен із нас, депутат Запорізького міського совету, працює на окрузі. Проводимо по 2-3 прийоми кожну неділю жителів міста. Розглядаємо ваші звернення. Ці звернення розподіляються в профільні департаменти, в профільне управління, виносяться на сесії.
но сессии не проходят. 5 политических партий бойкотируют. Я особисто дуже багато і дуже часто спілкуюся з депутатами, з опозиціонерами, і коли я їм задаю питання, чого ж вони ходять? Очі їхні дивляться вниз. Не на мене, тому що відповідати нема чого, а вниз, тому що соромно. Соромно за себе, як за депутата імпотента. Соромно за громаду, яка сьогодні дивляться на них. Соромно за все місто перед нами усіма. Тому що їхня відповідальність, їхні обіцянки – це не те, що ми чекали. Представники профспілкових організацій передали до міськвиконкому звернення, в якому закликають міських обранців взятися за роботу. Сьогодні у сесійній залі зареєструвалися знов лише 13 депутатів – представників партії Володимира Буряка «Єднання». Знову пустували крісла «Слуг народу», ОПЗЖ, «Європейської солідарності», партії «Шарія» та «Нової політики». Міський голова вкотре звернувся до відсутніх із закликом полишити політичні амбіції та стати до роботи на розвиток міста. В іншому випадку вирішувати питання в правовому полі. Якщо тебе обрали люди на цю посаду, представительську, так сказати, звану власті, депутатську, приходь в зал, працюй, а питання, які там в судовому порядку повинні вирішуватися, вони повинні вирішуватися в судовому порядку. І, як кажуть, використовувати неприхід на сесію як важіль того, що а ви поновіть на посаді, тоді ми прийдемо. Може, щось ми зробимо. Може, за щось проголосуємо. Може. Колись, може, це відбудеться. Міський голова зазначив, ігнорування сесії вже позначається на низці бюджетних сфер. Нагадав, що заради виплат медикам довелося пожертвувати іншими статтями видатків. Да, виплатили. За рахунок інфарктників, інсультників, за рахунок медикаментів, які є в лікарнях. За рахунок тих всіх, як кажуть, запасів, які були для того, щоб наші лікарні працювали, як кажуть, на 100%. Те, що ми на протязі і тієї каденції, і на початку цієї каденції робили все для того, щоб наші лікарні працювали і в період пандемії, і епідемії, і всього іншого. Але вже немає чого розподіляти. Бюджетники наступні не отримають заробітної плати. Тому що цієї каденції, яка є сьогодні, повинна бути в залі, були прийняті рішення в грудні-січні, грудні 20 січня 2021 року, було прийнято фінансування в бюджет десь до півроку. Тому що ми не розуміли, як будуть розвертатися події із пандемією, скільки потрібно ще буде додаткових коштів зробити. І тому, щоб далі, як кажуть, працювати по тим програмам, які прийняті по кожному напрямку, по освіті, по медицині, по соцзахисту, по всім захищеним статтям, сьогодні наплювали. І вже не перший раз плюють депутати. Не потрібно їм цього. У них інші цілі. Тим часом чимало міських програм потребують додаткових коштів, адже профінансовані частково зазначив мер. Це стосується освіти, соцзахисту, житлово-комунального господарства, реконструкції приймально-діагностичних відділень лікарень і ремонту доріг. Також місто не зможе розподілити кошти на ремонти доріг від обласної ради, допоки депутати не стануть до роботи. Про дату наступного пленарного засідання сесії Запорізької міськради буде повідомлено розпорядженням міського голови. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал Z. Встановити новий дитячий майданчик та прибрати аварійні дерева у дворах Вознесенівського району. Із такими питаннями жителі Запоріжжя звернулися до міського голови Володимира Буряка. На особистому прийомі мешканці будинку 12 по вулиці Яценка подякували за демонтаж старого та ржавого дитячого майданчика і попросили встановити на його місці сучасний. Міський голова дав завдання, аби вже у вересні у дворі з'явився новий ігровий комплекс. Його обладнають за кошти міста, після чого передадуть на баланс ОСББ. Вирішили також і питання щодо видалення аварійних тополь на вулиці Яценка 12 та Патріотичні 34. Їх мають ліквідувати упродовж 2 тижнів силами Вознесенівської райадміністрації, наголосив міський голова. Нам треба убрати старі тополя, які, ну, вони в аварійному стані. Є сухі, у нас їх 5 тополей у дворі, ну, взагалі там около 10, якщо взяти всі. В течение 2 тижнів, да? Вирішити питання по тополям. Десь на сентябрь місяць, Віталій Володимирович, запланируйте установку, согласованою з жителями кіцького майданчика, якого-то спортивного, якого-то буде, так? Да?
по элементам этой площадки тоже согласуйте с жителями. Вроде все. Хорошо. Нема за що, приходьте ще. Окрім комунальних, під час особистого прийому вирішували і транспортні питання. Так, до міського голови звернулися городяни із проханням подовжити 76-й маршрут до кладовища Святого Миколая. Розповіли, зараз, аби дістатися туди, доводиться ще кілометр йти пішки від кінцевої зупинки просто автомагістралью. Міський голова дав завдання транспортникам вирішити це питання, зазначив, маршрутки курсуватимуть до цвинтаря у годину його роботи. Із 8 ранку до 15.30. В інший час кінцевою зупинкою залишиться вулиця Розенталь. Всі виходять і йдуть пішодралом по дорогі. Значить, дорога там однополосна, йдуть кілометр. До нього саме кілометр, там ще показано, щоб йти 15 минут, як мінімум. Для транспортного управління обезпечити роботу 76-го маршрута з, це яке у нас число буде, 30-е, да? 31-е. З 31 июля робота маршрута з 8:30 до 15:30, з 8 часов до 15:30 з заходом на кладбище. Приміщення, що стоять без права, мають приносити гроші. На це спрямовані нові правила та можливості приватизації оренди об'єктів держвласності. Про них сьогодні говорили у Запорізькій торгово-промисловій палаті. Представники зустрілися із заступником голови фонду держмайна та начальницею профільного управління області. Обговорювали новий, більш прозорий механізм доступу до інформації та території, які можуть бути цікавими для бізнесу. Зазначили, тепер за допомогою офіційних сайтів підприємці зможуть побачити фото та відео приміщень, завантажити усю юридичну та технічну документацію та навіть взяти участь в аукціоні в режимі онлайн. Спочатку на сайті Privatization знаходите щось цікаве, потім обираєте об'єкт, потім переходите на сайт Прозоро продажі, там 42 майданчика, через які можна зареєструватися. Далі взяти участь в аукціоні, перемогти, укласти договір за місяць і ще за місяць є на те, щоб внести гроші. От такий простий процес приватизації ми зробили. А далі у нашому дайджесті коротко про надзвичайні події в місті та регіоні. Запорізькі вогнеборці гасили пожежу в багатоповерхівці на вулиці Пархоменка в Шевченківському районі. В одній із квартир зайнялися меблі та домашні речі. Із помешкань довелося евакуювати 35 людей. Обійшлося без потерпілих. На ліквідацію загоряння бійцям ДСНС знадобилося 16 хвилин. Причина займання поки що невідома. У Хортицькому районі рятувальники загасили палаючу таврію. Інцидент стався на проспекті інженера Преображенського. Вогонь охопив 4 квадратні метри транспортного засобу. Причина пожежі з'ясовується. У Запоріжжі затримали двох крадіїв авто. Машина, яка їхала на великій швидкості, помітили патрульні. Водій проігнорував сигнал правоохоронців про зупинку. А коли порушників наздогнали, ті почали тікати полем. Виявилося, що обидва раніше вже мали аналогічні проблеми із законом. На місце події викликали оперативників. Порушникам загрожує до 8 років позбавлення волі. У Пологівському районі правоохоронці знайшли понад 4 сотні кущів конопель. Незаконні рослини виявили за парканом на території приватного дому володіння 60-річної жінки. Рослинність передали криміналістам. За результатами досліджень правоохоронці нададуть діям жінки остаточну кваліфікацію та повідомлять про підозру. Як в Україні проходить вакцинація та чим загрожує місто ігноруванням депутатами сесії міськради? Це вже було в програмі «На часі» і ми продовжуємо. Екофорум 2021. Коли чекати на захід, які екопроекти готують учасники? Квітковий рай. Чим дивує своїх гостей в ботанічний сад та які унікальні рослини зараз цвітуть, розкажуть наші кореспонденти. «22 життя з початку року забрала на Запоріжжі вода. Серед загиблих – 3 дітей. Такі дані наводять надзвичайники. Аби запобігти збільшенню кількості трагічних випадків, рятувальники вкотре провели рейд узбережжям Азовського моря. У Бердянську та Приморську нагадували відпочивальникам про правила безпеки на воді, роздавали профілактичні листівки та розповідали про особливості першої медичної допомоги потерпілим. Також закликали людей не залишати без нагляду малечу та не дозволяти
дозволяти дітлахам купатися у вітряну погоду. Рятувальники додають, для організації безпечного відпочинку в області працюють 4 комунальні аварійно-рятувальні служби в містах та 5 рятувальних постів ДСНС на узбережжі Азовського моря. З метою запобігання надзвичайним подіям на водних об'єктах, особливо під час літнього відпочинку, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу на воді, конкретно на узбережжі Азовського моря. Нагадуємо відпочивальникам основні правила безпеки життєдіяльності, наголошуємо батькам на неухильному контролі за дітьми. Поринати у часи козацтва, відчути тодішню атмосферу та віддати шану атаману. З такою місією козаки зі всієї України зібралися у Запоріжжі та вирушили у похід річкою Дніпро. На чайці мають подолати шлях близько 100 кілометрів в один кінець. Куди пливуть, знають наші кореспонденти. Їжу беремо, вон, помідорки, огірки. Так, ну, повна амуніція, там вон, ще гармати, порох, все по-козацьки. Козак Роман розповідає про те, що беруть з собою в похід на чайці. Сьогодні він разом із побратимами, що завітали до нашого міста з різних куточків України, вирушать шляхами кошового отамана Івана Сірка, аби вшанувати його пам'ять. Маршрут пролягатиме із серця козаччини Запоріжжя до Капулівки, де розташована могила отамана. Сьогодні ми вирушаємо в Капулівку, в місце поховання Івана Сірка, нашого кошового атамана і символа українського запорозького козацтва. Там збирається зі всієї України козацтво. Це такий найвідоміший козак, отаман війська запорозького, провів 55 походів, битв, точніше, і всі з перемогою, жодного поразки. Ми підтримуємо козацтво, хочемо відновити пам'ять про наших козаків, предків, які боролися за Україну, воювали. Окрім важливої пам'ятної місії, яку вже третій рік поспіль здійснюють козаки, для них такий похід має ще й неабияке значення. Дозволяє відчути атмосферу. Чого раді всі? Тому, що ми зібралися козацтвом, це перше. По-друге, що таке для козака похід? Це вольниця. Це випробування, це нові враження, спілкування з іншими нашими братами. Ну, це пригоди, випробування, ну і щоб гартувався козацький дух. Мають козаки і свої забобони. Ну, по-перше, жінок ми не пускаємо на наші на чайку, да, на наш човник. Це заборона алкоголю під час походу. От, ну, такі. Москальською мовою не розмовляти, не материться, такі табу. Тому що козаки не матюкали, до речі. Перед походом козаки моляться та слухають свій гімн. А вже завтра біля могили отамана Івана Сірка у Капулівці козаки проведуть пам'ятний захід. Яна Потоцька, телеканал Z. Як стати волонтером, де знаходити фінансування для громадських проєктів та втілювати ініціативи у життя? Про це розповідатимуть учасникам проєкту «Гуртуй, волонтеруй», який протягом наступних кількох днів триватиме у Запоріжжі. Організатори кажуть, захід покликаний показати та навчити підвищення згуртованості у територіальних громадах області. Попередньо, на початку липня, на територіях відбулися ознайомчі зустрічі із волонтерами, під час яких долучитися до проєкту виявили бажання 18 представників від 4 громад. Будуть представники різних громадських організацій та благодійних фондів міста Запоріжжя, які будуть ділитися знаннями. Цей проект він реалізовується громадською організацією ЄС за програмою малих грантів єднання в межах програми ООН із відновленням та розбудови миру за фінансової підтримки Європейського Союзу. В нас це не доволі розвинуто і потрібна хоча б якась теоретична база, аби людина могла опиратись хоча б на щось. Через те, що в нас немає викладання волонтерського менеджеру ні в школах, ні в університетах, окрім двох в Україні. І тому бажання волонтерити є. І деякі люди навіть перетворюються в свою професію, але в нас є дефіцит знань, вмінь та навичок саме в сфері волонтерського менеджменту, координування волонтерів і створення саме соціальних проєктів. Самі ж учасники інтенсиву кажуть, така ініціатива – неабиякий досвід та гарна можливість навчитися волонтерству.
Ми представляємо село Нову Петрівку і хочемо, у нас дуже багато факторів, де ми хочемо, як сказати, допомагати. У нас і літні люди є, у нас і молодь, у нас і дітки. А ось ми зараз, як кажуть, хочемо дізнатися більше і допомогти своєму селу. Ми для свого села згуртовувались, робили суботники, робили один маленький захід для діточок до дня літа. Ну, так щось трошки стараємося допомагати. Тематичні виставки, семінари, майстер-класи та дискусії на тему клімату і довкілля. Така програма цьогоріч чекатиме на відвідувачів 5-го ювілейного екофоруму. Традиційно він відбудеться в Козак-палаці. Триватиме протягом 3 днів, починаючи із 14 вересня. Цьогорічна тема – європейський зелений курс. До участі у заходу має долучитися близько 80 спікерів, а також представники українських та закордонних підприємств, влади, громадських організацій та еколога. Організатори зазначають, мета екофоруму – об'єднатися заради збереження екології, залучити інвестиції в запорізькі екопроекти, а ще посприяти впровадженню сучасних чистих технологій в промисловому комплексі. Тематика форуму – це європейський зелений курс або Green Deal. Це така угода, яка вже оголошена в 2019 році в Європейському Союзі, спрямована на декарбонізацію економіки, зменшення викидів парникових газів і покращення екологічної ситуації. Одним із цікавих таких заходів у нас заплановано підведення підсумків конкурсу ландшафтного дизайну. Він був оголошений минулого року, до нього долучилися там молодь, підприємства, які пропонують своє бачення удосконалення, скажімо так, зелених насаджень, ландшафтів нашого міста. Вже вдруге цього року у міському ботанічному саду розквітла магнолія Лебнера. Для цієї квітки влітку цвітіння – унікальне явище. Наша Олександра Прошина побувала на квітковій екскурсії і дізналася, чому саме зараз рослина готується розкрити пелюстки своїх квітів. Детальніше у сюжеті. За даними науковців, ця квітка росла ще за часів динозаврів. І донині вона дивує жителів планети своїм цвітінням. Усе це про магнолію. У міському ботанічному саду налічується близько 10 її видів. У закладі зазначають, зазвичай їхнє цвітіння припадає на квітень. Але цього року магнолія милує око вдруге. Наші спеціалісти вважають, що так могло статися через погодні умови, тому що доволі літо незвичне для нас в цьому році. Багато дощів, які змінюються різкими підвищеннями температур до 40 градусів. І це могло статися стрес для рослини, і вона заквітла. А ще працівники ботсаду зазначають, сама магнолія – рослина невибаглива, тож особливого догляду не потребує. Якщо дуже сонячні та тепле літо, то потрібно прикривати листя, воно може бути значні опіки у рослини, тому ми притіняємо їх. Якщо це маленькі рослини, ще тільки висаджені там, до 5 років. Також взимку можна кореневу систему утіпляти торфом або тирсою і полив, слідкувати за поливом. Літньою окрасою ботанічного саду стала не лише магнолія, а й гібіскус. Вони бувають різнобарвні – білі, рожеві, фіолетові, а ще лілові. У закладі зазначають, ця квітка непроста. У них дуже цікава є особливість. Одна квіточка, вона квітує лише один день. Але через те, що їх нав'язується дуже багато, бруньок, вони квітують на протязі 2 місяців. Кожен день змінюється одна квіточка іншою. Тому ми можемо бачити таке рясне цвітіння. Побачити красу ботсаду можуть усі охочі. Вхід для дорослих коштує 50 гривень, а для дітей до 12 років – 30. Окрім цього, тут можна замовити індивідуальну екскурсію, яку проведе фахівець закладу. Олександра Прошина, Владислав Ващенко, телеканал Z. На цьому в мене все. Далі в ефірі новини спорту, тож не пропустіть. Я бажаю вам гарних вихідних і до зустрічі. Новини спорту на телеканалі Z. Я вас вітаю.
Чемпіон України з гандболу «Запорізький мотор» розпочав комплектацію складу перед новим сезоном. Напередодні колектив поповнив литовський легіонер Йонас Трухановічус. Цей спортсмен гратиме на позиції лівого напівсереднього. Йонас Трухановічус 93-го року народження, його зріст 203 сантиметри, вага 108 кілограмів. Литовський легіонер народився в місті Шауляє в родині медсестри і інженера. Свою спортивну кар'єру починав в литовському клубі «Драгуна» з Клайпеда. У складі цієї команди з 2010 по 2015 роки Йонас Трухановічус 5 разів поспіль ставав чемпіоном литовської гандбольної ліги. Після чого лівий напівсередній вирішив спробувати свої сили за кордоном. Сезон 15-16 років гандболіст провів в австрійському клубі «Уніон Леобен». А з 2016 року Йонас Трухановічус поповнив ряди відомого французького клубу «Монпельє». Сезон 17-18 років став воістину знаковим для гандболіста. Монпельє став володарем головного трофею Ліги чемпіонів. Спортсмен вже приступив до тренувань у складі «Мотора». Контракт з ним розрахований на рік з можливістю пролонгації на такий же період. У Харкові триває чемпіонат України з боксу серед молоді. Продовжують боротьбу за нагороди шестеро представників збірної Запорізької області. Троє з них вже вийшли до чвертьфіналу. У ваговій категорії до 63,5 кілограмів Микита Вагін по черзі переграв кіровоградця Дмитра Селевка, одесита Микиту Погожого і на цій стадії зустрінеться з віненчанином Матвієм Шамалюком. В категорії до 71 кілограми вільнянський спортсмен Кирило Симонов у поєдинку за вихід до півфіналу буде боксувати з черкащанином Арсенієм Разниченком. І у вазі до 75 кілограмів запоріжець Ігор Шаров у чвертьфіналі отримав у суперники житомирця Єгора Федосенка. Для решти наших спортсменів Армана Магуріна, Ігоря Андрієва та Максима Бочарова наступні поєдинки будуть стадією 1/8 фіналу. У суботу, 31 липня, пройдуть матчі другого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Запорізький «Металург» на своєму полі прийматиме футбольний клуб «Нікополь». Телеканал «Зет» транслюватиме цей матч наживо. Початок гри на стадіоні «Славутич Арена» та прямої трансляції о 18:00. Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями області. Вдалих вам вихідних!